Незважаючи на війну, на Закарпатті зберігається більшою мірою стабільна фінансово-економічна ситуація – 4 мільярди 757 мільйонів гривень. Це та сума коштів, яку заакумулювали бюджети громад Закарпаття. У загальних надходженнях коштів по Україні Закарпаття посідає четверту сходинку. Середнє виконання, перевиконання плану склало 3,3%. Над план надійшло додатково 150 мільйонів гривень. Ми бачимо, що в нас є мінус 598 мільйонів, оскільки ми робимо порівняння ще до цифри минулого року, у першому півріччі. Обласний бюджет отримував ПДФО з військових, відповідно, його частка була надзвичайно великою. Починаючи з другого кварталу поточного року, позитивна динаміка в економічній ситуації краю дещо пригальмувалася. Можливо, це пов'язано із прийняттям закону щодо мобілізації, всі ви добре знаєте про нього, оскільки, напевно, він найбільш, це той закон, який найбільше обговорюється в засобах масової інформації. І маємо казати, що він напряму корелюється сьогодні з економічними показниками як країни, так і області, зокрема. Якщо по Україні кількість зареєстрованих суб'єктів господарювання падає, то в області зберігається позитивна динаміка. Кількість підприємців в регіоні зростає. Суб'єкти господарювання становлять більше 57% у структурі надходжень податку з фізичних осіб. В цілому картина позитивна, ми говоримо, що суб'єкти господарювання значно перевищають бюджетну, але для мене, як для, скажімо, людини, яка оцінює економіку, я вважаю, що цей відсоток переважання має бути ще більший. Він недостатній. 57%, скажімо, що формує ПДФО економіка, недостатньо. Ця цифра, скажімо, в нормально діючій економіці, хоча б мала бути на рівні 65-70%. Тому тут ще є з чим працювати нам і, скажімо, з сторони бізнесу, скажімо, з сторони легалізації, навіть заробітні плати. Ми, на жаль, мусимо декларувати, що те, що ми бачимо в економіці, є ці фактори, і це робота десь і податкової служби, це робота десь і нашої, скажімо, участі. Підняття рівня зарплати до реальних рівнів. Близько 200 мільйонів гривень податків у місцеві бюджети внесено і релокованими підприємствами в області. Найбільше коштів з бюджету регіону витрачають на оплату праці, енергоносії, захищені статті, а ще на військові потреби. Якщо аналізувати видаткову частину місцевих бюджетів в розрізі галузей, то теж ви побачите, цікаво буде для вас, напевно, знати, що найбільшу питому вагу займають видатки на освіту. Ну, це звісно, бо це є освітянська заробітна плата. У нас є найбільше освітніх закладів. За перші півріччя 63,7% склали видатки на освіту. 11,3% – це є видатки на органи управління. 3% на охорону здоров'я. Власне, фахівці кажуть, вже розпочали роботу по формуванню місцевих бюджетів на 25-й рік. Урядом схвалено бюджетну декларацію на 2025-2027 роки, в котрій вже визначили соціальні стандарти, котрі варто очікувати у наступному році. І згідно планів, розмір мінімальної зарплатні, податкового мінімуму залишиться на рівні поточного року.